На Харківщині стартував другий етап проекту «Лом». Це абревіатура від Ліги освіченої молоді. 200 студентів-учасників програми вибралися за місто. Там зустрілися з відомими людьми, а також взяли участь в соціальних тренінгах та семінарах. Говорили і про особливості військової журналістики. Серед спікерів Сергій Лойко, кореспондент «Лос-Анджелес Таймс». Це одна з найпопулярніших газет США. Це злободневна така тема сьогодні для України. Многие склоняются к этой профессии, потому что она кажется им интересной, романтичной. Я хотел бы рассказать о том, какая она сложная на самом деле и к чему надо быть готовым. Ліга освіченої молоді – це молодіжний рух Харківщини. Нова платформа для самореалізації, наголошують організатори. Проект запустив фонд Олександра Грановського. Я уверен, что вы с каждым днем будете все чаще и больше задумываться о том, как выстроится ваша жизнь в будущем, что для этого надо сделать и кто вам должен помочь. Я очень не хочу, чтобы как в прошлом студентов обманывали. Я не хочу, чтобы манипулировали ваше мнение. На злеті ломів 1.0, таку назву має другий етап проекту, студенти взяли участь у соціальних іграх. Вони спрямовані на розвиток особистості. Я дуже боюсь публічних виступлень, я боюсь сцени. І сьогоднішній тренер мені показав те, що не стоїть боятися, і дав багато таких полезних фішечок, які можна використовувати, і які мені дуже допомогли в майбутньому. Мені здається, що лом – це іменно тот трамплін, который помогает перейти из тех людей, которые просто ходят на учебу и гуляют с друзьями, к тем, которые завоевывают мир и получают миллионы. У фінальній частині проекту оберуть 30 молодих талантів Харківщини. Студенти отримують можливість попрактикуватися у кращих компаніях України. Олег Місцевий, медіагрупа «Об'єктив».